Здорові були, вам бажають всі орли з клубу здоровенькі, хлопці веселенькі. От і я, зараз літо, хлопці. А літо, ну для мене літо це найголовніше від того, що тут рибалка на літо. І оце мій улюблений вірш, я його багато разів читав, але не можу утримати. Зараз теж прочитаю. Хожу над річкою з довгою тичкою, колю я очі жабам. Жаби злякалися, в річку сховалися. От і лишився я сам. В барі така томна блондинка підходить до мужика і каже: «От скажи мені в трьох словах, що тобі зробить, і я за $100 зроблю все, що ти хочеш». Він так подумав, каже: «Поклей мені обої». Тато, тато, купи мені, мабуть, 5-й айфон. А чарівне слово? Таня. А Таня тут до чого? А, це твоя коханка. О, то тобі, мабуть, ще й чохол потрібен. Ображена білявка за жарти над нею напилася і дзвонить дідові. Каже: «Алло». Дід: «Алло». «Ти козел». «Хто це?» «Тваринка така». «Хто це говорить?» «Вікіпедія говорить, а вона брехати не стане». Це чоловік і жінка сваряться, кому йти за сином до дитсадочка. От. Каже чоловік: «Іди ти! Я тобі на день народження шубу подарував, подарував, на 8 березня чоботи подарував, подарував. Ну ти йди. А чого не ти? У чому? В шкарпетках і в пінки для гоління». Ну, ви знаєте, хлопці, як ми бережемо своїх членів клубу нашого гумористичного. Отож, пропав дід Теревенько пропав. День нема, два нема, три нема. Ну, Юра Тарасін каже, обігав, обзвонив, все, прибігає в морг, каже: «Хлопці, каже, ну нема діда, де дівся?» Каже: «Подивіться, може він у вас?» Вони кажуть: «Добре, які його особливі прикмети?» А він каже, шкутильгає, каже, і заїкається. Такий справжній націоналіст стоїть у магазині канцтоварів і бачить, що хлопчик відволікає того, ну, продавця. А є у вас зошит в кружечок, а є у вас клей для першого класу. Він же не видержав, каже: «Та йди, йди, що ти такі якісь нісенітниці, такі питання тупі задаєш, іди звідси. Вибачте, будь ласка, а чи є у вас глобус Львова?» Моя улюблена ситуація – сім'я. Чоловік підходить до дружини, каже: «Люба, через 15 хвилин ми виходимо». «Ой, що ти, я щойно помила коси, вони ж так швидко не висохнуть». «У нас є фен, на крайній випадок у нас є праска, на самий крайній випадок у нас є ножиці». Розмова підлеглого з своїм начальником. «Сергію Дмитровичу, не матюкайтесь». «Олеже, та де ж я матюкать?» «Дмитровичу, не матюкать». «Та, Олеже, я ж жодного слова не сказав». «Не матюкайтесь». «Та, Олег, трам-тарарам, я не матюкаю». «Але, Дмитровичу, не матюкайтесь». Це в операційній. Медсестра кричить: «Доктор, доктор, у больного появився пульс, доктор, він возвращається». Приходить доктор, вимикає електроенергію, каже: «Возвращаться – плохая примета». «Алло, а Вася вдома?» «Ні, його нема, але я його дружина, я можу йому передати щось там, що хотіли». «Ну, тоді передайте на аборт, я не згодна». У тролейбусі підходить, каже: «Ваш квиток». «Немає, а у вас?» «Хвилиночку, я контролер». «А я електрик, так що мені за світ не платити?» Це у ООН виступає представник України. Коли київський князь Олег пішов купатися до річки,
У нього росіяни сперли меча на березі. Представник Росії: при чом здесь ми? Росіян тогда еще не было вообще. Що й хотілося довести. В зоопарку Києва старий єврей достає наглядача, каже: а вот этот бегемот, скажите, он мальчик или девочка? Ну, ви понимаете меня, да? Он самец или самка? Боже, чоловіче, я думаю, що це може бути цікаво тільки іншому бегемоту. Мамо, познайомся, це мій новий друг Льоша. Блін, це ж мертвий лось. Льоша, йдемо звідси, нам тут не раді. Підходить маленький синочок до матусі і каже: матусю, матусю, я коли виросту, я для тебе все зроблю. Каже: боже, синку, ти прям як депутат. Це хлопець іде до армії, до війська, і дівчина каже: ти хоч би ж мені фото на пам'ять подарував. Ну він тут рився, при собі нічого не було, там фотку знайшов, де його хлопці зняли голим. Він її розірвав пополам, верхню частину віддав, каже: тільки такий ви, це фотографія така от. А бабуся поруч: і мені фотокартку, і мені фотокартку. Ну, бабуся погано бачить, сліпа на бабуню. Бабуня так дивиться, просльозилася і каже: ну точно, як дід, такий же наполегливий і завжди кроватка набік. А це жіноча народна мудрость. Случайними бувають тільки браки. А в любовнике надо шукать человека серьезного. А я свою дружину называю Томогавком. А чому? Що, індіанка? Та ні, наша, звуть Томою, але гавкає. Коли онучок приїжджав до діда з Казантипу або Амстердаму, він дуже багато їв і дуже швидко працював. Куме, куме, га, ну ви ж вляглися мордою в холодець. Переляжте в олів'є, а то простудитесь. Нещодавно в комп'ютерному салоні бачив цікавий інструктаж менеджера з продаж молодої дівчини. Інструктор сурово каже: Наташа, каже, не треба питати у клієнта, що в нього стоїть. Запитай краще, яке програмне забезпечення в нього встановлено. Чоловік стрибнув з парашутом, ну і летить, а повз нього пролітає, ну, другий чоловік на літаку. І каже: танцюристам привіт. Він: я не танцюрист, я парашутист. Там такі кактуси внизу, що здібності самі з'являться. Об'ява в газеті. Мужчина з дуже поганим зором шукає дівчину приємну на дотик. Алло, Маша, Маша, ти сьогодні зайдеш до мене? Ні, не зайду, я на тебе образилась. А чому? А чого ти вчора, як я йшла від тебе, показав на мій бюстгальтер і кажеш: Маша, забери, ти свої наушники забула. Ви знаєте, а оказывается, будущее України зависить не от Європи или Америки. Оно зависит от того, болела ли вечером голова у Алины Кабаевой или нет. Кстати, вот Алина Кабаева, она долго не могла понять, что за ней ухаживает Владимир Путин, потому что его знаки внимания были без опознавательных знаков. Да. Итак, представьте себе, молодая семья. Владимир Путин и Алина Кабаева. Приперся? Иди ближе. Добрый вечер. Иди сюда, Вовчик. Вованчик. Гуден так. Где ты шлялся? На время смотрел? Мы с Шойгу обсуждали вход российских войск в Крым. Я на дуру похож? Я смотрю русские новости. Никаких войск в Крыму нет. Икает оно. Сколько раз тебя повторять? Не смотри ты этого Киселева. Несет всякую чушь.
Иди сюда. Посмотрим, как от тебя несет. Ближе. Ближе, не бойся. Дыхни. Кошмар. Так ты это по-трезвому делаешь? А что такое? Ты сама Крым просила. Крым я просила? Аксенов, остров Крым. Это книга. Я просила тебя, Вованчик, книгу. Вова, когда я прошу книгу, приноси мне книгу, не на мне земля твоя. Когда я прошу стакан Кока-Колы, не надо дарить мне завод. Когда я говорю, боже мой, какой забавный медвежонок. Не нужно делать его премьер-министром. Че ты поперся в этот Крым, а? Я хотел расширить полномочия автономной республики. Куда расширить? Хотя бы до Харьковской области. Какой-то кошмар. Это просто невозможно. Как я могу выйти во двор? Бабушки сидят. Как мне им в глаза смотреть, бабушка? Да ладно тебе. Но они все понимают. Они же, в конце концов, офицеры. Облепил меня. Бессовестный. Я молодая, красивая. Растянутая. В конце концов, на тебя жизнь потратила. Я для тебя готова была на все. Березку стать. На мостик, а ты? Ну, хочешь, я тебя через бедро брошу? Если тебе... Чего ты завелась? Чего я завелась? Отвечу, Володя. Кто это? Добрый вечер. Дончанин. Закрой дверь, дончанин твой. Кто это нахрен такой, а? Ну, это... Это? Вот именно это? Живет тут уже полгода. У нормальных баб в шкафу любовники. А у меня это. Я прошу прощения. Закрой дверь, ты просишь прощения. Не заводись. Не заводись. Ну, как кошмар какой. Что ты его впустил в дом, а? Ну, а он сидел под дверью. Такой грустный, с тюками, с картинами. Ты всех бомжей будешь пускать? Алина. Алина? Я что, не человек? Боже мой, откуда эта доброта и ласка у моего маленького тиранчика, а? Куда ужас. Соседи, я прошу прощения. Знаешь, я покушал, куда тарелочки поставить? Я все себе засуну тарелочки, закройся в шкафу своем. Я понял. Какой-то кошмар, я спортсменка. Я уже 2 недели спортом не занимаюсь. Ну, а у нас огромный спортзал. Да, но он туда своих пней понатаскивал. Я возьму. Это по работе. Я разберусь с твоей работой. Алло, это Алина. Я, Гудентаг, ангелы. Я. Айна, секунда. Твоя звонит, на. Алло, добрый день. Да, ангел, да. Это засекреченный телефон, можете по-русски. Понял, сейчас запишу. Дайте ручку. У меня нет ручки. Володенька, возьми мою, она слегка поломана, но... Я сколько раз тебе говорила, перестань грызть и ломать все наши ручки. Я перезвоню. Я не могу находиться постоянно в подвешенном состоянии. Отправь его в Украину. Я согласен. Витя, ты попадешь в Украину только в подвешенном состоянии. Я не согласен. Почему я должна жить в доме с 2 мужиками, а? Не заводись, я тебя прошу. Ну, я как-то с 2 бабами жил. Скажу по секрету. Не надо. Никаких у нас секретов в доме больше нет. Ты вчера говорил с Обамой, и он все подслушивал. Ничего я не подслушивал. Вот не нужно обманывать. Посмотри на него. Посмотри на него. Он же все выжрал уже у нас в холодильник. Ну, извините, пожалуйста, кушать очень хотелось. Закройся. Он съел все. Что тут такого? Ну, все так делают. Все так делают? Он съел даже валидол. Знаете, Алиночка, вот, кстати, если бы не валидол, я бы на вас обиделся. А так говорите, пожалуйста. Он ходит в твоем кимоно. Это стыдоба. Подвал, ничего страшного. Ничего страшного? Ничего, да? Да твое кимоно полностью его стыдобу не закрывает. Он везде. Он целый день сидит в шкафу и строчит комментарии к украинским сайтам.
Он политический труп, понятно? Насчет этого не переживай. Он еще в украинскую политику попадет. Он в унитаз попасть не может. После него в туалет невозможно зайти. Прям настолько. Прям настолько, что и до него невозможно. А вчера, ты знаешь, что он взял? Закрой дверь. Вчера он взял и выкрасил наш белый унитазик в золотой цвет. Зачем? А что, если он у него другой не получится? Кошмар. Кошмар какой-то. Он... Что ты делаешь? Ничего, ругайтесь, ругайтесь. Закройте дверь, мужчина. У нас постоянно кто-то живет. До него жил Сноуден. Ну тот-то ладно, хоть компьютер починил. А это бездельник. Какая польза от него? Вот обидно вы говорите, Алиночка. А что значит бездельник? А вы думаете, в ваш шкафу просто так моль пропала? Закрой дверь! Ведет себя как ребенок. Я вчера его попросила, Вова, я его попросил, сходи с псом прогуляйся. Через 20 минут он вернулся. Это кошмар какой-то. Ухо порвано, ведь в репьяхах, видите ли, за кошкой погнался. Господи, что с лабрадором? При чем тут лабрадор? Я тебе о нем говорю. Слава Богу. Слава Богу. Алина, а да. Почему у меня тапки мокрые? А это потому, что вы мало уделяете мне внимания. Алина. Я не могу понять. Мы с тобой вчера сидим ночью в постели. Чего он приперся? Мне Ярош приснился. Страшно было. Страшно? Закрой дверь. Мы с тобой не можем даже остаться наедине. Мы не можем сексом заняться. На нас все время кто-то смотрит. Ладно, твой лабрадор, я уже привыкла. Но он... Я ничего не видел. Да закройся! Хорошо ты придумал эти пресс-конференции. Он хоть иногда уходит. Все, Вова, никакого больше секса. Не переживай. Ничего не будет. Все, никаких отношений, Вова, все. Арин, я... Никаких. Я все придумал. Я обо всем договорился. Как мы будем заниматься этим? Смотри. Ну. Да-да, я все понял. Полторы минуты не выхожу. Спят курганы темные, солнце... Чего он поет? Не знаю, наверное, чтобы не слышно было. Вы все? Нет, не все. Хорошо понял. Завидую. Это какой-то кошмар. Значит так, выбирай, или он, или я. Я тебе говорю, не знаю. Или он, или я. Я понял. Иди. Я понял. Или он, или я. Федорович. Давай. Вить. Федорович, что? А, тут какое дело? Или он, или я. Ну. Следующим президентом Украины будет Алина. Ну, слава богу, ну тогда я по хозяйству. Вот вы вармышельку любите, а? Вермишельку. Сардель, вармышельку. Давай. У червоної шапочки знову захворіла бабуся. Іде червона шапочка лісом, пісні співає, підстрибує. Скак... Вовк так раз рикнув, другий раз блиснув очима, а вона йде співає, нічого, він та з кущів виліз. Ти що, червона шапочка, не боїся? А чого мені боятися? Дорогу знаю, секс люблю. Іде бульдог по вулиці, гуляє, дивиться на балконі пуділь. Він каже, слухай, іди сюди, погуляємо в місті. А пуділь каже, та я не можу, мене он закрили на замок, не можу вийти. Так ти з балкона пригай. Не хочу. А чого? Не хочу таку морду іміть, як у тебе. Додик, Додик, привет, Додик. Что готовить тебе сегодня на ужин? Ой, Сарочка, давай устрицу в винном соусе. О, такие пельмени, такие пельмени. Ображена білявка, ображена женихом своїм. Мама, мама, зателефонує їй. Мамо, я їду до тебе, він мене образив. Мама, тихо, доню. Зло повинно бути наказане. Я їду до вас. Три таких коротеньких. У мене температура 39,9. Ще одна десята, я горілка. А то в селі. Каже, куми, куми, ви знаєте, я прикупив іще собі, каже, трошки колгоспної землі. То-то я бачу у вас у сараї кінь повісився. Тут лікарю, лікарю, куди ми їдемо, куди, в морг? Так я ще живий, так оби ще не доїхали.
нещодавно дивився одну дитячу шкільну агітбригаду, екологічну агітбригаду. І там почув цікавий варіант казочки Пушкіна Олександра Сергійовича про рибака і золоту рибку. Вийшов старік на берег, закинув в синє море свої шкарпетки, почорніло синє море і змолілася золотая рибка. Скандал вдома, скандал. Вона каже, ти на мене зовсім не звертаєш уваги, не дивишся, не говориш, може розлюбив. Він каже, чого ти скандалиш, я ж тобі вчора ВКонтакті 2 лайки поставив. Яка чудова пара, подумав Микола, коли дивився на Машині груди. Це білявка, блондинка, значить, каже, лікарю, лікарю, ну скажіть, як він? Ох, у важкому стані, голова розбита, переломи, дуже в тяжкому стані він. От. Можна мені до нього? Ні, не можна, не можна. Якщо хочете передати, передайте, я скажу, йому розкажу. Запитайте у нього, чи я здала екзамен на права. Це доктор знайомиться з аналізами пацієнта. Він каже, ну, доктор, як діла? Так, каже... Можете смело брати кредит. Доктор, так віддавати нічим, а вам і не прийдеться. Два куми поїхали на риболовлю. Ну, хінули. Зранку один до одного. Микола, Микола, ти чого сітку у полі ставив? А що я? Ти де гріб я там і ставив? Бабе, говорить дідові. Другу неділю об'являю війну своєму жиру. Ага, з твого вигляду я бачу, що ти багато в полон береш. От ти каже, ти так схудла, так схудла. Це що, дієта така? Ага, морква і картопля. А що ти з нею робила? Смажила, варила? Копала. Ой, хлопці, ви як хочете, у мене прямо захворів я. У мене якесь роздвоєння лічності. Причому одна лічність хоче все время жрати, а друга похудіти. А напередодні Різдва Санта-Клаус заліз у трубу до Сережі Звєрєва. І за страх такого подарунку від долі Сережа не чекав. Лежать чоловіки з дружиною, вже лягати спати. Дружина лежить і думає. От чому він від мене відвернувся? От чому він мене не обіймає? Чому він мене не цілує? Чому він не каже мені такі лагідні слова? Невже він мене розлюбив? Поруч лежить чоловік і думає, так, якась біла, якась у нас стеля біла, о, муха, боже, як вона там тримається? Ви кажете, чому немає м'яса? Тому що свині вийшли в люди, корови вийшли заміж, козли одружилися. Барани захистили дисертацію і правлять країною, а кури померли з осміху. Обществу защиты животных задають питання, хто умніє, кошки чи собаки? Вони кажуть, ну, звісно, кошки. А чого кошки? А коли-небудь ви бачили кошек, які по тундрі везуть в санках чукчі? Чоловік повернувся з риболовлі, заходить додому, тверезий, риби, о! Жінка так дивиться, о, оце улов, і тверезенький, оце улов. Він стоїть так, куми, падло, горілку забув. У Бердичеві, де продають твариночок, підходить людина, бачить кішечка поряд з дідом, каже, продаєте кішечку? Це не кішечка, це котика, взагалі продаю. А масть яка? Як яка? Сибірський. А чого ж він короткошерстний? Ну як короткошерстний, не знаю чого, але їсть тільки пельмені. Зустрічається двоє кумів, каже, куми, ви знаєте, як в Польщі кльово? Каже, там так, оце зранку смачнющий сніданок і секс до обіду. В обід, обід такий і секс до вечора. Увечері, каже, знову, каже, вечеря така, із кіром, совсім, і секс до самого утра, скільки то хоч. Ох, класно. А звідки ви знаєте, ви там були? Та ні, дружина моя була.
В Житомирі на житньому ринку до ювеліра приходить жіночка, він же є гравер, і каже: «Я оце принесла годинника, хочу для зятя подарунок зробити, вигравірити йому», каже, на годину. Він так подивився на годинник, каже: «Made in China», каже. Ну так, годинник, каже, дешевенький, каже, це такий, значить, ну добре, ну що там, каже, гравірувати, що, любимому зятю чи що? Та ні, вигравірити зроблено в Швейцарії. А в мене віршик. А джаз действительно культура. Никто не бьет гитар и морд. А если пишут на заборах, то без ошибок. Армстронг жив. Що робити, коли в тебе кинули гранатою, але кинула блондинка? Висмикнути чеку і кинути назад. Молода пара. Дружина говорить: «Я вагітна на 9-му місяці». Не зрозумів, як це може бути. Ми з тобою до весілля 3 місяці були знайомі, і ось після весілля 3 місяці пройшло. Як це? О, як це, як це? 3 на 3. 9. От тобі все. Ну, через деякий час народжується негриня. Чоловік теж в шоці, каже: «Що це таке? А ти пам'ятаєш, як ми їхали до пологового будинку, і кіт чорний дорогу нам перебіг?» Ну, той так подумав, пішов до батьків, до своїх розповідає: 3 помножити на 3 – 9, і чорний кіт. Батько так каже: «Мати, а ти не пам'ятаєш, я тебе як до пологового будинку віз? Нам осел дорогу не переходив». Це була остання гумаринка в нашій програмі. А на цьому слові... Бувайте здорові!